До пари книжковому фестивалю в Дніпрі відкрився і фестиваль поліграфістів, дизайнерів та ілюстраторів. Музей українського живопису зібрав творчі роботи сучасних українських авторів – обкладинки, ілюстрації, плакати, приклади веб-дизайну тощо. Фестиваль «Корова» надав для експозиції колекцію кращих європейських плакатів на тему «Право на освіту», а проєкт «Анімована українська абетка» Рутенія одночасно об'єднав близько 40 митців. Виставка діє до 28 липня. А що зацікавило журналістів «Дев'ятки» – дивіться просто зараз. Мистецтво у плакаті. Це така необхідна річ, коротко, ясно висказати якусь мисль, ідею, яку може людина швидко зрозуміти. Ну і, в принципі, звісно, рекламний плакат, він нікуди не дівається. Ця колекція, вона виставлялась в один і той же день во многих странах світу, і в тому числі і у нас в Дніпрі. А тепер це просто в колекції нашого фестивалю знаходиться, і ми представляємо його періодично на різних виставках. Просто, ну, от ця от робота, да, це дуже класна. В ілюстраціях до книг та обкладинках на фестивалі Дніпропетровськ Region Web Design and Polygraphic Design Fest його представляють і видавництво, і окремі автори. Сергій Алієв-Ковика надав графічну серію до книги поезії Максима Бородіна «Хто не заховався». Дніпровське видавництво «Ліра» – цілий стенд видань від художніх альбомів до дитячої книги. Мистецтво навіть в алфавіті. Проєкт «Рутенія» – спільне дітище режисера-аніматора Дмитра Лісенбарта і 33 сучасних ілюстраторів. Кожен із них отримав на опрацювання одну букву української абетки, що існувала до 1700 року. Так виникли 33 ілюстрації. Потім кожну літеру розташували на екрані та оживили за допомогою анімації. Графіка української абетки у виконанні відомого українського художника, графіка майстра книжкової ілюстрації Василя Чубанника. Саме цей митець, спираючись на власний досвід, спираючись на власні пошуки, вирішив звернутися до віднайдення унікальної образотворчості української абетки, аби вона не була пов'язана із радянським минулим, аби вона не була пов'язана із, зокрема, Петровською епохою. Тобто він хотів віднайти саме істинно українську образотворчість. Взагалі дуже цікава робота. Знаєте, завмирають і дорослі, і діти. Ну, дуже цікаво споглядати. Виставку поліграфії та ілюстрації організували спільно музей та філія спілки дизайнерів України. Підтримала ідею обласна адміністрація. Специфічний контент цікавий насамперед фахівцям. Валентин надав на фестиваль кілька своїх логотипів. Він багато років займається векторним дизайном і почувається на виставці дещо відокремлено. І смисл не тільки в тому, що з допомогою цвіту, з допомогою якихось окремих елементів, з допомогою максимального упрощення інформації привлечь увагу до головного. Ну і плюс, якщо ми придати тому якийсь стиль. Флеш, що тут у нас головне? Тут у нас головне моє лицо. Це просто це мій бренд личний. Ось вот це вот ваша борода, да? А ну станьте в профіль. Менше з тим, пишається участю у фестивалі та високо оцінив представлені колекції. Очень радує те, що, в принципі, роботи, які предоставлені на цій виставці, зв'язані з агітацією образування. Ну і в такому дусі, вчимось дуже круто, дуже нравиться. Виставка триватиме до 28 липня. Музей українського живопису працює середа, неділя з 11 до 19. Ольга Володимирова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.